Серед нас, брати і сестри, чесні отці, вітаю вас зі святом Святої Великомучениці Екатерини Олександрійської. Що хочу сказати? Звати мене Георгій. Я перебуваю з початку березня в лавах Збройних сил України. Чую сумні новини про те, що дехтось обрав шлях фараона та хоче гнати нашу Христову церкву. Ну, та що, хай Бог прощає, може врозуміти якось. Наша справа – молитися. До речі, дякую вам за молитви. Вони нам дуже потрібні і допомагають. Ну і якщо будемо вірити Богові, як Авраам в свій час, то, мабуть, те нам врахується за праведність. Христос воскрес, любі брати і сестри, всі чесні отці. Ну і вам розумітися, вороженьки нашої церкви. Якщо ви хочете нашого майна, волі, життя, то ставайте в чергу за ворогами зовнішніми. А там Бог якось вправить. Спасибі вас, Господи, дорогий дядя Юра, за теплі привітання з Катериною, за те, що ви бороните нашу державу, за сміливі слова, підтримку Української Православної Церкви. Дядя Юра прислав на цей номер телефону, який ви бачите на екрані, і так само, як наші воїни. І надіюсь на те, що наші воїни ЗСУ, які являються прихожанами Української Православної Церкви, підтримують цей флешмоб ЗСУ в підтримку УПЦ. І сотні, а і може навіть і тисячі наших військовослужбовців обов'язково скажуть свої слова в підтримку церкви. Бережи, Боже, Україну, наш народ, нашу церкву, нашого предстоятеля, наших прихожан. І вразуми всі тих, які знаходяться в тилу і роблять пакості проти свого народу, проти своєї церкви, яка, як завжди, зі своїм народом, який знаходиться на передовій і захищає нашу державу. Храни вас, дядя Юра, Господь!